Всім привіт! Мене звати Нік, і сьогодні я хотів поговорити про те, як можна здійснити успішно дизайн-проект. Для цього я розробив невеличкий план, як це можна зробити. І я просто про ньому пройдуся і розповім вам про свій досвід у компаніях та на фрілансі. Отже, перший крок – це зробити план. Плани можуть бути дуже різними, але структура в них зазвичай одна. Треба розібратися, визначити, яка мета проєкту, яка в ній ціль, яка основна користь для клієнта та користувачів або клієнтів. Та особисто для тебе, яка мета. Тобто це може бути, наприклад, для клієнтів це може бути гарний досвід, для користувачів це може бути гарний досвід, для клієнтів успішна покупка, а для тебе, як дизайнера, це може бути нові навички або досвід. Наступний етап в рамках плану – це результат. Тобто що буде отримано результатом? Це може бути, наприклад, якщо ми говоримо про веб-дизайн, це може бути файлик дизайну для розробки, або, власне, сайт на WordPress, наприклад, або Tidy, або Squarespace, тобто різні варіанти є теж. Так, що в мене там далі? Ресурси та матеріали. З матеріалами треба визначитися також на початку плану. На початку впровадження плану, тому що це те, що вам необхідно для втілення самого дизайну. Матеріали можуть включати в себе відео, фотографії, аудіо, гайдлайни, інші такі руководства від клієнтів, наприклад, або взагалі це від клієнтів. Матеріали – це від клієнтів. Вся інформація, яка у вас надходить від них. І останній етап – це процес і ресурси. Тобто в плані необхідно визначити, які ресурси вам будуть необхідні для того, щоб здійснити цей план. Це може бути час, гроші, люди, там, наприклад, вже технічне якесь обладнання, наприклад, і таке інше. Тобто це може бути, наприклад, тобто в плані ви можете вже визначити, там, цей проект мене займе один тиждень, для цього мені потрібно 3 людини, як у тому жарті про скільки потрібно людей, щоб вкрутити лампочку. І процес, це вже, власне, розписаний в плані процес, як ви будете досягати результат. Якщо у вас результатом буде, наприклад, готовий сайт, то вам потрібно визначити, які процеси будуть ще до нього доходити. Наприклад, готовий прототип, готовий логотип, готовий фірмовий стиль, готовий шрифт, готова головна сторінка, готовий дизайн всього сайту. Ви визначаєте все на початку здійснення плана, скільки ще часу буде вимагати кожен з процесів. Тому що завдяки цьому ви зможете визначити контрольні точки. Контрольні точки – це етапи або кроки між вашими процесами, які показують, або точніше дозволяють вам визначити прогрес у здійсненні вашого плану. Тобто, наприклад, орієнтуючись на результат, наприклад, крок перший – зробити логотип. Це буде після того, як ви вже розробили логотип, зробили декілька варіантів і готові показати його клієнтові, наприклад, або в рамках вашої компанії, студії, або що інше, зазвичай за клієнт. Ви можете зробити контрольну точку, коли ви показуєте цей логотип та утверджуєте його, щоб йти далі, тому що є якась прогресія у вас, так, між кроками. Тобто ви не можете зробити, наприклад, дизайн, ви не можете розробити сайт, якщо у вас немає там базових якихось елементів, правильно? Наступний крок. Після плану вже у вас буде доволі таким
гнучким, але зазвичай, що я роблю, це дослідження. Роблю дослідження. Тобто наступний крок після зроблення плану у втіленні успішного проєкту – це зробити дослідження. Дослідження може бути таке ж дуже різним. Я зазвичай, керуючись своїм досвідом, роблю дослідження самого продукту, компанії, конкурентів і ринку. Тобто чотири такі аспекти, які дозволяють отримати таку загальну картину, що відбувається зараз, що потрібно зробити, аби зробити дуже кльовий супровий продукт. Ну, результат, звісно, проект, тобто здійснити. Ось, дослідження, ну, можна робити, звичайно, онлайн-дослідження, можна робити інтерв'ю, можна робити поетапне інтерв'ю, наприклад, коли ви запрошуєте клієнта, запитуєте в нього перелік питань, які ви підготували вже напередодні, записуєте цей аудіозапис, прослуховуєте, робите нотатки, можете використовувати якісь шорт-лісти з інтернету, які можуть вам допомогти визначити key points. Ось, і наступне інтерв'ю, якщо це поетапне інтерв'ю, коли ви додаєте до переліку питань ще уточніші питання, аби зробити дуже чітку картину, чітку таку фотографію, снапшот того, що відбувається зараз, аби висвітлити, наприклад, найкращі сторони цього продукту або найактуальніші сторони цього продукту у своєму дизайн-проєкті. Отже, далі вже up to you, тобто можна зробити прототип, це наступний крок, який буде складатися, наприклад, зі смислового наповнення, сенсового наповнення, це текст, та структурового, тобто структура. Якщо упрощено сказати, це що написано та де як розставлено, так? Ну і додатково можна ще якісь інтерекшени, мультимедіа, тобто це вже UX. Якщо ми говоримо про веб-проект, наприклад, так? Якщо це ілюстрація, наприклад, то це вже буде так само прототипи, але, мабуть, це буде краще називатися скетчі. Скетчі різних ітерацій одного і того ж самого результату, тобто ідеї, точніше, так? Ось, і якщо це, наприклад, постер, це також скетчі структури, наброски такі, ну і таке інше. І останній крок – це зробити дизайн. Ну, тут вже, звичайно, це також один із етапів, тобто другий-третій крок – це те, що, тобто, зробити дослідження, зробити прототип, зробити дизайн – це всі кроки, які ви повинні планувати заздалегідь, аби надати теж чітку картину вашому клієнтові, скільки часу вам необхідно, аби просунутися між контрольними точками, та просто щоб йому було спокійно на душі, тому що очікувати Бог знає скільки не завжди приємно. Але якщо ти знаєш, що це займе там 3 дні, а ось ця задача займе 3 дні, ось ця задача займе 7 днів, це дуже корисно для клієнта, тому що в нього є реальні очікування від вашої роботи, і у вас є орієнтир, скільки вам потрібно часу, аби досягнути результат і завершити проєкт успішно, в принципі, так? Я не сказав про зробити дизайн. Ну, тут у всіх, мабуть, різний підхід. Так само в веб-дизайні це, наприклад, якщо прототип вже готовий, і після контрольної точки його ствердження можна наробити вже дизайн головної сторінки, потім його після контрольної точки презентувати, і потім далі робити якісь пріоритетніші задачі, потім вже зазвичай просто в веб-дизайні головна сторінка, це може бути сторінка звичайного застосунку, або веб-сайт, або веб-порталу,
Це може бути та відправна точка, яка може здійснювати вплив на весь інший проект, весь інший сайт або застосунок, тому що головний екран зазвичай це те, що вже в собі вбирає увесь стиль, всю логіку. Тобто це відправна точка є, так. Отже, після головного екрану ви можете робити пріоритетні екрани і внурятися в деталі. І робити всі екрани, там якийсь UI guideline, наприклад. І все, в принципі. Далі буде остання контрольна точка, презентація, наприклад. Тому, якщо ви хочете успішно провести дизайн-проект, я вам раджу зробити план і діяти по контрольним точкам, робити дослідження, робити інтерв'ю, детально пропрацювати план, означити, скільки вам часу потрібно на кожну задачу. Якщо ви працюєте в веб-дизайні, звичайно, краще все робити покроково, але іноді таке буває вже ж, що ви одразу робите дизайн, наприклад, без прототипу. Якщо це якийсь невеликий проєкт, так? Якщо у вас вже є ідея, ви робите одразу дизайн-скетчі, і ви просто вибираєте з дизайнів різні, а прототип він просто не потрібен. Наприклад, якщо це обкладинка книжки, так? Отже, це все буде на сьогодні, і я буду радий ще поболтушкатнічати з вами наступного разу. А на сьогодні в мене все. Дякую. Пишіть мені в коментарі, що сподобалось, що хочеться ще почути. Залишайте лайки і підписуйтесь, звичайно. Тому з вами був Нік. Па-па!